Канадська компанія TIU інвестувала 14 мільйонів євро в будівництво сонячної електростанції в Нікополі потужністю 10,5 МВт. Станцію планують розташовувати на території Нікопольського феросплавного заводу, де є доступ до всіх необхідних комунікацій. Передбачено збудувати 5 таких сонячних станцій в Україні. Одну в Дніпропетровській області, одну в Херсонській і 3 в Миколаївській. Нікопольська сонячна електростанція – це перша інвестиція канадської компанії TIU в українську економіку. Власний капітал інвестора в цьому проєкті – 30%, позиковий – 70%. Ввести станцію в експлуатацію мають у жовтні-листопаді 2017 року. В перспективі ще 4 об'єкти, які планують побудувати до літа 2018 року.